Все. От кого не встречаю из блогеров, всех так Ну, считают. потому что вы, ну, не подтримуете. Честно говоря, я даже вот этих людей хочу сподвинуть, сделать самый максимальный флешмоб на площади Ленина. Это буде круто. Сябри вийшли у стрим, тому що сьогодні проходять ось такі чергові, я не знаю, як це називається, фест, не фест, що це? Як ви лічите? Ну, коротше кажучи, ми сьогодні не цікавимо. Скорее всего, фест. Так, ну, пригожин. Показ талантов. Ну, ось, Україна має талант. Ну, Білорусь має талант. Ми зараз на Німізі, сябри, глядім, як тут молодь відпочиває, тобто ви бачите, що роблять ніякі цікаві речі. Глядім разом, я з задовольненням. Вітаю, Іночка, вітаю, вітаю. Дякую щиро, що долучилися. Ми сьогодні гуляємо по Менську, і ось я показую вам знову цікаві речі ніякі. Можно вопрос? Да, конечно. Сколько подписчиков, если не секрет? Ну, мама 2000. 2000? Ну, у меня маленечкий канал, или мой родный. А вы сами с Украины? Чудовний. Ні, я народилася в Україні і живу в Білорусі. Я білорусько-українського походження. Ой, білорусько-українського походження, Небось пробачте. Луганський. Ні, Нет? В ні, Киеве? ні. А где? Україна з вами. Вітаю, вітаю, Артур. Я народилася у чудовному містечку Тернопіль. Це самий маленький обласний городочок. Знаю, знаю. А Так. как вас так подбирали? Ну, у меня вся семья, она и в Украине, и в Беларуси, тому Именно в самом Чернобыле? Тернопіль, не Чорнобиль. Тернопіль. Тернопіль. Українською Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Не, стоит продвинуть людей, очень стоит. Ну, зараз будемо допомагати, щоб побачили, як наші хлопці і У дівчата. меня просто очень много спонсоров, очень много, которые готовы спонсировать все таких вот продвинутых людей. Талановиті, так. І на щиро дякую. Сколько у вас подписчиков? А, 2000. Ну, ні, я в інсті мені нема, я працюю на YouTube, я політичний блогер, але час від часу знімаю ось такі пригожі речі, які відбуваються в Мінську. Мені ж не тільки про бруд розповідати, що відбувається. Тому Хорошо. ой, пробачте. Міняла руку і трохи мені трусить. Не стоит. Ну, конечно, конечно. Очень стоит. Особенно вот этого парнишку и девушку. Правда нету, вот а чё? Ну, коли талановиті, ну, треба Я показувати. просто хореограф по образованию. Университет по хореографии. Трошки світ давайте. Ну, тут ліхтари просто світять, і я... Ні, а тут ліхтари світять і трохи забиває. Віда. А сябри тільки що була на варті, розмовляла з Матулі, з Мітера. Вона відчуває себе більш-менш нормально. Буду зараз їсти і обов'язково розповіду, що там відбувається біля Володарського. Так вот гуляете? У Миколая Статкевича немає інформації, на жаль, покуль. Але накерував лист, отримала сім'я Сергія Спариша, каже, що він бодрячком. А вот сколько нужно вот подписчиков, чтобы стать вот популярным блогером? Ну, коли б я ходила і робила собі ніякі зачіски, напевно, я була відомий блогер, але я політичний блогер, тому Я просто сам в я не Луганске гонюся, народился, поэтому тому я не лічу, що я я не просто хайпую. вырос в России, а народился в Луганске. Ну, і що ви міркуєте? Я вот планирую создать вот группу, которая будет вот именно талановитых людей. Ну,
а талановитые для кого? Не только для общества, а именно для народа вообще, в общем. Вот если, может быть, видели, в Европе, вот есть даже в Америке есть шоу-танцы. Есть такое, до сих пор оно присутствует, шоу-танцы называется. Вот. Я хочу создать это в Беларуси. Ну, это будет круто. Только не на Рашке. Не едьте на Рашку. Там вас Ну, я там знищат. родился. Ну и что? Там нищего? Я просто сейчас... Знищать? Возможно, да. Там очень Там у много. всех талановитых людей знищивают. А вот здесь просто очень много людей пропадает, и видите, они танцуют в переходах, где-то еще. Ну, их надо просто двигать в нужном направлении, а они добьются очень многого. Вау! Ву! Круть! Они действительно добьются очень многого. Вітаю! Так, со мною побач стоїть хлопець, який, як я зрозуміла, народився у Луганську і жив все життя на Рашці. Ну так. Але я на Білорусі мешкаю, мабуть, він змінив такі меркування свої, я не ведаю. Нет, я не изменил меркование. Я просто ищу талановитых людей, чтобы создать группу. І забрати їх на Рашку? Нет, не забрать их на Рашку. А куди? Я хочу продвинуть их именно в Беларуси. Чтобы они в Беларуси их не то что знали, а ими гордились. Що по Статкевичу? Ну, Миколай Вікторович сидить, відбуває термін свій. Ну, не свой, злочинний, але тим не менше. Это уже 17 людей вас смотрит, да? 16. Ну, 16, ну вже пізній час, і я ж показую Мінськ, ми не розмовляємо зараз про політику, тому люди долучаються. О, правильно, так, браво. Ну так. А зараз вам написали, что правильно произнес название страны, потому что нас звичайно називають Білорусія, такої країни не існує, і тому виправляємо Білорусь. Ну, коротше кажучи, соціалізуємо потроху. Все добре. У вас корни все равно берут украинские. Ну, звичайно, я ніколи не ховалася від своїх українських коренів, і тим більше, бачите, у мене є стужка українська на руці, я в этом Я гоноруся. заметил. Так. Его никогда в жизни снимать нельзя. Если только не порвется. Я коли бігла тут від Алтазаку, я загубила з Майдану, собі привезла стужку. Але мені мама у хуткім часі зробила нову стужечку, тому я її так само вельми з великим коханням ношу на руці. Так, Беларусь, згодна, Беларусь, конечно. А ніхто не сперечається. Давайте поглядим танці, сябри. Мінськ ще в цьому сенсі вольний. Бачите, молодь відпочиває. І це чудовно. Треба такі пляцовки робити на всіх локаціях, мені здається, відомих у Білорусі, а не тільки на Німізі. Щиро дякую, Інна, вельми важливо. Да. Сябри, нагадую, все ж таки політичне поле, ми не заходимо з його. Будь ласка, пишіть листи нашим політв'язням, це вельми нам потрібно. Щиро вам дякую. А ви мене можете навчити простим неким таким? Я ввогуле танцевать не умею. Вы мне можете нечто такое вельми легкое показать? Вельми легкая. Так. А вы что, флексу хотите научиться или что? Ну а чому б і ні? Я маленька, мені здається, у мене отримується.
Самый простой элемент. Ну, я зараз Научитесь камеру двигать, тримаю. двигать, допустим, одной рукой, корпусом, второй рукой, двумя руками. Корпусом это так? Так, так, Ага, я зрозуміла. нормально. Ага, я вот только я умею. По отдельности. А, То есть вы танцуете там раз, два, три, четыре, там, может быть, пять. Да. Зараз мастер-клас покажемо. Я попрошу, щоб мене трошки повчили. Зараз будемо робити собі мастер-клас. Василь Сукач, вітаю. Зараз мене навчить танчити, як я не танчить. А то я тільки вмію головою кивати. Круть! Добригайте лайк или подобайка. Всі свої в чаті. Так, Всеслав, вітаю, ми на Неомісі. Глядім на крутяк. А, вітаю Лава. Я бачу, напевно, Літва є тут. Я Білорусь, вітаю, Вова. Ми сьогодні гуляємо по Неомізі. Ось я знову трапила на ГТ-фест і з задоволенням вам показую його. Спасибо, разбудихели. Да, Ньюс. Щиро дякую, вітаю. Артем 4 рази, так, Василь. Просіть, сябри! Ну, давайте, я розмовляю. Пишіть питання в чаті, я вас бачу. Я просто, паралельно про камеру гляжу на хлопців. Дівчат. Олена сьогодні написала про якісь великі дякую. Просто в Білорусі є фраза, звичайно кажуть, ось це було круто. Звичайно кажуть, не великі дякую, а щире дякую.
Woo! Круть. Не, мамочка, я залипла на пацанах, пробач. Окей. Олексійка, вітаю, братику. Дуже сумую за тобою, але бачиш, з пацанами немає часу тобі подзвонити. Вибач, будь ласка. Я передзвоню обов'язково. Пані Тамаро, вітаю. Вітаю, Оля Майстер, то взаємно. Живи вічно, героям слава, героям тричі, слава, слава, слава. Так, это Минск. А, Інна, я так не вмію, але я зараз напрошуся до хлопця, щоб він мені трошки навчив. Ох, это моя любимая песня! А запросите меня на танец, коли ласка. Леша, иди поздымай. Это моя любимая песня, это Джейшон. Давай, скачи, скачи. Right. Я так сам.
take it anymore. Then I walk away and told her chill up and chill. I ain't tryna get caught up in a mess for real. But she came around and backed me up against the wall. She said, I know you hurt, but I'ma give it all. Нова школа! Приветствуем! Давайте, давайте! Это за стол, только вас! Аплодисменты! Давай, вот! Артем, подвинься! Давайте, давайте! Просто чувствуйте. Не, я не отшиваю. Я не умею. Ну покажите мне пару раз. Ну покажите. Я просто выхожу Ну давай. Да, ничего не делаю. 90 как все танцевали, абсолютно все вот так. Я была маленькая. На дискочах вот так вот. О, Оп, зараз. оп, оп, оп. А сейчас танцуют как дурачки всякие. А надо вот так. Дайте музыку. Дайте музыку. Музыку. Покажите. Остановитесь, остановитесь. Подождите, музыки нет. Нет. Давайте, давайте. Девчата как привозят танцуете это? А вы как богини, давайте. Все, и погнали. Ножка влево, ножка вправо. Чего, танцуете, да? Качайте головой вверх-вниз. И погнали. А что я должна, блин? Что я должна танцевать? Короче, двигайтесь. Вот, ручки пошли, куда замечать? Да. Вот, это отлично. А вы говорили, не умеете.
Shut down, motherfucker is on. Dance now, I'm dipping this bomb. You gon' fuck with this song. Stick to this rhythm, I'm kicking this bomb. I'm a wild child, I'm gonna go to bed. All shit's on, I'm starting to get it. I'm like everything you know, fucking you, gonna be strong. Can't forget I'm the lyrics like who gives a fuck? Nobody better just blow kiss to me. I like danger, don't be so mystery. I'm a lucky ducky, get mad shit for free. I rock problem, man, no Все, я потанцевала. Я the best. Видишь, как я танцую? Ну, я не умею докладний танчик, насправді. І тут той малой, давай. Давай, давай. Вас, глядите, ще плюс 40 людей. Нам специально для вас на диджей подойдут. Отдай себя танцу, отдай просто. Давай, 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 давай. Мама, тут недалеко, могу вызвать Uber. Прыгати подавайка. Вау. Вау. Класс. Живи, Беларусь. Клево. Это не Амиго, Менчаки. А? Так, 27-го числа. Вау, круто. Я так само так хочу. А иди меня за ноги потримай. Привет. Да? Что? Это привет. Ну, ноги положи. Да ну. Чекай, потримай. Я так само так вмію. Только вас! Браво! Браво! Это прекрасно! Дорогие друзья! Подождите, вот! Вот! Чёрные ноги! Все, йдемо додому. Я пойду спитаю, хлопці, ви кожен день тут або по яких днях? Кожен день тут?
Кожний день тут? Конечно. О, супер, я буду до вас приходить сейчас. Ну, пишите подобайки. Так, ну что, трохи политики. Давай додому ходим пешки. Классно. Ну давай, ну покажи. Да где ты, Хлопцов? Иди туда, да и... Идем додому. Хотя трошки поміряти. Пік дабстепу. Ну, напевно. Ну, бо я ж ніколи не танцювала, по дискотеках не ходила, я не вмію. Я сьогодні вам показала все, що я вмію робити в цьому житті. Дорозку. Все, сябри, щиро дякую. Хлопці, до зустрічі, дівчата, щиро дякую. Все, тримайтеся, до зустрічі. Кажете, я... Не, ну ви вже зрозуміли, що я на розну аферу готова тому. В цьому сенсі я легка на підйом, навіть коли я чогось не вмію робити, я роблю вигляд, що я вмію це робити. Ні, насправді у мене з танцями вельми складно, я не вмію танцювати вальси, дабстепи, брейк-данси і решта інше, тому що я виховувалася у вельми такої сім'ї, де читали книжки. Так. Тому, ну, насправді не вмію танцювати. Завсёды хотела навчитися двом речам. Це навчитися грати на гітарі і танцювати. Але пішла в економісти, у юристи, мені не було часу займатися цим. Вже поїдемо, тому що поздній час, нам треба повертатися. А що, я не ведаю, що там. Ну, вони що, люди стоять. Вони що, глядять? Ну, не ведаю. Ну, не мігаю, я зараз покажу, зараз просто на що звертає увагу Олексій. Ну, мабуть, вони качок побачили тих, що плавають. Ну, напевно. До речі, хто бачив відео тих ні разу не зрозумілих качок у вигляді танків, або що там, БТРи плили. Так, це відбувалося тут на Немізі, в цьому місці. Люди там бачили, як 3% з дна достають, тому 30%. Ось, коротше кажучи, спалили складів. Я не ведаю, що це. Мама, що ти тут написала, я не розумію. Антанас. Я владею з 2009-го. Вітаю. Спалила складів. Я не ведаю, що я спалила. Я нічого сьогодні не підпалювала, я сьогодні себе вела добре. Ти ж бачиш. Живий, здоровий, не спалені до холери. Алена, отгадувати, ну так, напевно. Ну, я сьогодні була у такой кав'ярні, не кав'ярні, ми там смачно поїли, я собі заказала 2 порції. Съели по одной, а у меня 2 было. Тому я нормально с этой деткой иду до дома. Дай мне клиловский пауэр, потому что меня вже мало не можуть іти. Я тебе не навчила танцювати. Да, мама, ти мене не навчила танцювати, я не вмію. Бачиш, я як йолопінь стою, усі вміють, а я ні. Як таке відбулося? І ноги у мене ровні, єдине, що у мене правильно в цьому житті. Ось, ну, ми сьогодні гуляємо, тому що ви ведаєте, що тут відбувається, час від часу треба виходити в світ, тому що просто головою можна насправді тронутися. Сидіти вдома постійно немагчимо, і ми час від часу збігаємо на вулицю, і я... Ну, ти дергаєш мене. Дай, напевно, в кишені я візьму. Да, в кишені. Ось, говорит, мы не можем поделить мой пауэр.
А, сьогодні була стара піцерія. О, стара піцерія Тернопіль, це файне місто, файне місто. Так, Олексій, згодна з тобою, там дуже смачна піца. Хто не знає, я не знаю, як там вулиця називається. Ну, коротше, коли ти з Танцьорова, треба йти прямо, потім повернути наліво. Вона стоїть внизу. Стара піцерія, вона дуже стара, реально, мені здається, їй більш за мене років вже. Там дуже смачна піца, вона коштує 10 гривень і ще можна купити собі сік томатний, він дуже смачний також, з сількою, як все, як ми любимо. Це так, стара піцерія, я завсюди туди хожу, нам вельми смачно там. Так ладно, там, піца на 10 гривень коштує, але вона вельми смачна. Я не веду, що вони туди додають. Мабуть, я ще з резерву з 80-х залишилася та ковбаса докторська, відома, що вона така смачна, там піцерія, я не веду, що вони там роблять, але вона дійсно вельми кльова. Що там у нас по новинах? Давайте. Робимо тут Хабаровську. Свій брейкданс, ну добре. Слухайте, а що до Хабаровська? Вони отримали те, що я об этом казала ще, звичайно, у стримах своїх, але коли почалася війна в Україні, у Донбасі з Кримом окупація, я у той час сказала, що це павуки у банці, і коли скончиться жратва, вони почнуть жрати один одного. Насправді я це і бачу. Ніхто міркує, що на Хабаровську все закінчиться. Мені здається, що не закінчиться. Але історія така цікава річ, що ніхто не чекав коронавірусу, і він прийшов. Тому будемо глядіти просто з епідемією, як завжди не вангую, не кажу, що буде, як буде. Я цим не займаюся, і я насправді навіть самим суперкрутим аналітиком був у цьому питанні зараз. Як і діл? Так. Ні, підемо вперед просто. Підемо вперед. Тобто, на мій погляд, у Білорусі що зараз відбувається? Сьогодні відбулася така, дві цікаві речі. Я своє міркування, звісно ж, вискажу, як завжди, тому що мені ж треба повсюль повідомити, що відбувається. Перша новина – це те, що сьогодні більше за 50 чоловік. Лічби можуть змінюватися, хтось казав 10, хтось казав 40. Я бачила лічбу 50 усього. Були затримані біля будинку КДБ. Що вони там робили? Вони робили там, на перший погляд, добру річ, тобто вони спробували визволити одного відомого чоловіка за кратів. Єдине, що мені не зрозуміло, чому тільки одного, коли їх 25. Он один там сидел. Ні, на Володарського. КДБ. Один сидел. На КДБ. Так я не Але знаю. він же зараз не на Американці, на Володарського. Його привезли ще вчора. Сьогодні? Це мій стрім. Ось, бери камеру, веди свій стрім сам. Сьогодні привезли. То, 5 іди, годин тому. коментатор. Ось. Водил народ забыл. Я... Вчора була новина, що його переводять на Так Володарського. сегодня перевели только. Холера не його перевели, Пошли к тому, что он там был. Ні, глядите, він спрашивается со мною прямо в ефірі. Суфлер. Короче кажучи, суть не в этом. Яны пошли, ты меня сбил с думки. Пошли бы я на все. Пошли бы я на все, кажу так, дійсно. Але ні, нам потрібні ще тут ресурси. Коли будинку КДБ, вони заносили листи, де вони на поруки, не на поруки, вони виступали, як це правильно сказати, хто вони там були? Короче кажучи, вони поручалися за одного відомого чоловіка, не буду називати його ім'я, як кажуть у нас. І там трапились, звичайно, журналісти набігли. Коли ви стежите так більш-менш за ситуацію у Білорусі, не так давно наш ЮСО сказав, що ці ЗМІ, незалежні які, вони закликають до ніяких масових сходів, і вони повідомляють про те, що відбувається у Білорусі. І вельми терміново їх треба з Білорусі викнути, тому що вони, як завжди, показують правду, а це заборонено тут, нельзя казати. Ось. І, коротше кажучи, там опинилися журналісти з різних ресурсів. Там були журналісти Тутбай, там були журналісти Білсад. По Свободі, Абакунчик була затримана, так само Радіо Свободи була. Затримали більше за 10 журналістів.
то бок не толькі людзей звычайных, журналістаў взяли пад будынкам КДБ. Астатняя навіна, якую я бачыла, гэта больш за 50 чалавек, але па астатніх даных, які я бачыла, амаль усіх уже адпусцілі. Я не ведаю, ці былі пратаколы, ці не былі. Ды гэта трэба па вясне паглядзець, яна паведамляе пра гэта, хто там больш-менш у гэтых суболках знаходзіцца. Паглядзіце, калі ласка. Мне зараз няма магчымасці да вясны там падглядзець, што адбываецца. Вось, караце кажучы, то бок яны пайшлі пакінуць лісты, а іх забралі ў аўтазакі. Хай жыве Беларусь. Алексей. Алексей, я зараз перазвоню тобі. Ну, бачу, я ў стрімі, я не магу. Вось. Таму слава Україні, тричі героям слава, слава, слава. Докладно. Зараз яшчэ одну навіну розповіду. Повернемся до КДБ. Вось, мы былі, я глядзела навіны прыкладна о 9 гадзіне вечара. Амаль усе выйшлі, там некалькі чалавек яшчэ затрыманыя і не ведаюць пра некаторых дзе. То бок яны зніклі, іх павезлі ў адзін РУС, у другі РУС, а дзе яны знаходзяцца, ніхто не ведае. Іх па розных гэтых арганізацыях дзяржаўных развезлі, таму, караце кажучы, з гэтымі журналістамі зараз буду глядзець, што адбываецца. Адзінае, што мне тут не спадабалася. Кажу адразу, шчыра, як заўсёды. Зранку іх заклікалі прыйсці. Плюс тут заява яшчэ ад нашага ўсяго, што гэтыя журналісты у Коскібюру. Яны, праўда, паведамляюць, іх трэба прыбраць з Беларусі. На мой погляд, гэта выглядае як правакацыя. Гэта меркаванне выключна маё. Я не навязваю, але нешта я так подумала, і мне гэта не спадабалася. Ведаеце, то бок гэта супадзенне, да не думаю. Вось, і мне нешта здаецца, што гэта не проста так. Вельмі зранку заклікалі іх, прыехалі журналісты здымаць і кажуць, што там нават хапалі людзей, якія просто сидзелі ў кавярні і просто пілі каву, альбо просто людзі, якія выпадкова трапілі ў гэтае месца, праходзілі побач з будынкам КДБ. Караце кажучы, халера, усё як заўсёды. Там паглядайце, каб за мной зелёная машинка не ехала. Хаця, можа, і чорненькая, і серенькая, А бус якого кольору нас затримав? Серий бус був. У Бобруйську. З АМАПом. З АМАПом якого у Бобруйську нема. Бобруйську не доехали. Ой, до Борисова. Я блитаю їх постійно. Пробачте, будь ласка. Так, до Борисова. Але, гэта тема вже об'їжджена. Тому не буду розповідати, як мене затримували. Я на волі. Все добре. То бок що? Робіть. Ніхто нічого. Інна, давайте весну. Я просто не хочу нікого ображати. Гэта не критика зараз буде з моєго боку. Зразумейте мяне правильно. Я не ведаю, што адбудзецца праз 5 хвілін. Я не ведаю, ці прачнуся я у ложаку, у якім я легла спаць увечар, разумееце? Тут адбываецца ўсё настолькі круто і тэрмінова, што нейкія падзеі казаць, што там 9 мы плануем то. Разумееце, месяц таму мы планавалі іншыя рэчы. По факту вы бачыце, што ўжо нейкія ўнутрашнікі у нас існуюць. Існуе нейкая каманда спецыяльная, якая давала прысягу не народу, а прэзідэнту яго асяроддзю. Таму у гэтым сэнсе я не магу вам сказаць, што будзе адбывацца 9 числа. Я прыкладна ведаю, што буду рабіць я. Вось, і дзе я буду. А у астатнім, прабачце, тут вангаваць ні адзін чалавек не скажа, што будзе нават заўтра. Разумееце? Таму ў гэтым сэнсе я не хачу вытрачаць свой час і ваш час на нейкія там аналітычныя дзеі. Іх няма зараз проста. Людзі абсалютна рандомна. Вы бачыце, акцыі праходзяць, хто зараз сцягі вывешваюцца, то бок, розныя рэчы робяцца. Я бачыла нейкія налепкі. Нават тут па горадзе ідзеш, час ад часу сустракаеш і такой, нічога сабе, цікавая рэч. То бок, не прагназуйце. Гэта невядома. Таму я раю проста не звяртаць увагу на тых аналітыкаў, якія кажуць, я зараз вам па хвіліну распавяду, што будзе адбывацца ў Беларусі. Гэта брахня як весна. Не, абсалютна. Ніхто не чакаў Сергея Ціхановскага ў снежні. Разумееце, мы не ведалі. Мы ведалі пра блогера Сергея Ціхановскага, але мы не ведалі, што ён будзе балатавацца ў прэзідэнты.
Ці маглі мы спрагназаваць, што яго затрымаюць і яго жонка пойдзе? Не маглі таксама. Таму ў гэтым сэнсе, ну, я не раю, я ніколі нікому нічога не раю. Але прыслухайцеся да мяне, калі ласка, просто сцежце за сітуацыяй. Мы працуем, ну, де-факто. Просто. У нас нічога не застаецца. Сказаць, што нам ёсць да каго звярнуцца за абаронай, не, на жаль, няма. То бок, ну, самі па сабе, улада сама па сабе, тыя, хто лічыць, што яны з народам, таксама пакуль, ну, вы бачыце, што адбываецца, таму я заклікаю тых, хто ўсё ж такі з народам, ну, калі ласка, ну, паглядзіце на мяне, ці магу я нейкае злачынства зрабіць. Можна. Якое? Алік Шорт. Ну, зараз, мабуть, не пригожу скажу, але ваш донат, я вам показую ще раз на відео, як робиться бляроска. Но, ну, что, а коли не умеешь ничего робить, ты же робишь то, что умеешь, розумієте? Така система, яна простая. Свого часу, коли я ще вивчалася, мені професор мой, коли я у магістратуру вже вивчалася, я кажу, ну, а буде питання, якого я не ведаю. Ну, наприклад, таке ж може відбутися? Може, спокійно. Мені тяжка тема була така. І він мені каже, Алена, головне, каб ти це робила з вельми умним обличчям. Тому то бок сидиш так. Я все розумію, я абсолютно все розумію. Тому, Алік Шорт, нема питань. Хотите бляроску? Як, у мене є така фраза, я завжди кажу її, за, як це, определенне, що це, як перекласти? А? Як його скажеш? Ну, короче кажучи, за определенную узнагороду за мною можна договоритися. Тому в этом сенсі все добре. Rock Music World, Вітанечка, ви тільки що пропустили, я показувала, як треба танчити. Ні, неправильно я сказала, як не треба танчити. Ось, короче, історію про КДБ розповіла. Не ведаю, що там у них відбулося. Я не ведаю, з якою метою це все зроблено, ну, зроблено явно, тобто, ну, сачыце за падзеямі самі, як я кажу, я сваё меркаванне высказала, але я не ёсць істына ў астатняй інстанцыі, таму, калі ласка, калі вы сцежыце за гэтым усім, сачыце за гэтым усім, рабіце вынікі самастойна, я заклікаю заўсёды да гэтага, не кіруйцеся там, ну, іншымі думкамі. Прыватнае жыццё ў кожнага, таму, калі ласка. Па-другое, сёння, я не ведаю, ці чулі вы, не чулі, была такая неприємна для мене приватна історія. І мене у чатах просили її, ну, не охарактеризувати, тому що я і на боку України, і я у Білорусі, то, ну, ведаеце, мені поміж молотом і наковальней поставили. Гэта не так. І я зараз поясню, чому. Гэта справа тычыцца Сергея Ціхановскага. І того, што яго унеслі ў базу «Міратворац». Украінскую базу, вельмі вядома, ён трапіў туды за тое, што ён ездзіў в акупаваны ўжо на той час Крым. Тут трэба падзяліць, напэўна, на некалькі часцін. Чаму? Таму што, першае, база «Міратворац», ну, я не бачыла, каб яны памыляліся. То бок, у іх, калі ёсць інфармацыя, яны робяць так, каб, ну, ва Ўкраіне не было людзей, якія можуць нашкодзіць. І ў гэтым сэнсе, канешне, я падтрымваю, і тут крытыкаваць базу «Міратворац» і тых, хто займаецца ёй, ну, на мой погляд, нават, ну, нема сэнсу. Яны робяць добрую справу. Я ўпэўнена, што з дапамогай гэтай базы ва Ўкраіне і па сёння няма тых людзей, якія б маглі гвалтаваць маю бацькаўшчыну. Пытанне іншае. Як ставімся мы да гэтага, беларусы? Я ад сябе скажу, гэта не... Олекса, вітаю, вітанечка.
Ти тільки що такий денс мій пропустив, куме. Ой, гляді стрим спочатку. Коротше кажучи, давайте об'єктивно. Ён ведаў, што Крым акупаваны. Ён ведаў, што ўезд туды забаронены. Не ведаць гэтага немагчыма было. Праз Беларусь трапіць у Крым, калі я не памыляюся, проста не ездзіла, але калі я не памыляюся, можна выключна праз Украіну, і гэта трэба рабіць ва ўкраіне, браць дазвол. Калі ён яго ўзяў, ну, напэўна, было б вядома, ён бы праходзіў па ўкраінскіх базах, і да яго пытанняў бы не было. Калі ён трапіў у міратворац, значыцца, ён заехаў з боку Расіі. А гэта забаронена. Таму ў гэтым сэнсе адзінае, што я б зараз хацела звярнуцца да беларусаў. Я разумею, што сітуацыя вельмі непрыемная. Сергей вельмі вядомы зараз чалавек у Беларусі. Па-другое, яго жонка, яна балатуецца ў кандыдаты, у прэзідэнты, таму, ну, падставляць яго і казаць, што вау, разумееце, ён зараз за кратамі, і ён адпавесці не можа. Таму я заклікаю вас, давайте мы дачакаемся яго на волі, каб ён мог абараняцца, альбо паясняць, альбо адпавядаць на пытанні. Разумееце, то бок ён зараз пакуль знаходзіцца не тут, мы за яго думкамі не зменім сітуацыю. Таму ў гэтым сэнсе сітуацыя для мяне прыватна непрыемная. Таму што, ну, гэта мой земляк, ён таксама, ён нарадзіўся ў Беларусі, ён жыве ў Беларусі. Так, ён дзейсна працаваў некаторы час на Расію, але гэта быў рэклямны бізнес, і вы ведаеце, што адносіны Беларусі і Расіі яны іншыя, ніж зараз ва ўкраіне і на Рашкі. Таму ў гэтым сэнсе ён, мабыць, меркаваў, што гэта бяспечна. Мы чакаем яго. У гэтым пытанні я ставлю крапку, для мяне ўсё зразумела, мне вельмі непрыемна, але крытыкаваць ні базу міратворац, ні Сергея Ціхановскага я зараз не магу. Па-першае, базу міратворац я ім давяраю, па-другое, Сергей не можа адпавесці. Вы мяне пачулі. Па факту, калі будзе магчымасць у яго запытаць, што адбывалася, слухай, мне не падабаецца, што адбывалася ў той час. Женщина. Это женщина. Не, мне нейкая крапка па лбу ходзіць, мне гэта не падабаецца. Я выхожу ад гэтай крапкі, недзе свет падае, і мне так непрыемна, ведаеш, як гэта навелі на мяне нешта, так я гляжу. Вось, у гэтым пытанні, сябры, ну, маем тое, што маем, вы мяне пачулі. Плюс, калі вы пабачыце, я не нашу ніякіх белых стужак, яны мне не патрэбны. Я тут пагаджаюсь з большасцю, зноў жа ж такі маіх знаёмых, якія іх, ну, не лічаць неабходным насіць. Чаму? Гэта не абраза мая кагосьці. Гэта маё прыватнае меркаванне. Калі нас 97, нас азначаць не трэба. 97% я маю на ўвазе. Гэта большасць краіны. Адзінае, што трэба забяспечыць, гэта назіранне, вельмі якаснае назіранне. Зараз таксама ёсць меркаванне, што існуе база. Яна не дрэнная, прабачце. Але ў той жа час, калі не будзе інтэрнэту, гэта таксама трэба, ну, адсачыць, таму што вы ведаеце, што адсутнічае інтэрнэт, і ўсё ляжыць проста. У мяне падалі стрэмы на плошчы, калі я спрабавала рабіць, і відэа я закінула праз, мабыць, 2 гадзіны прайшло ўжо. То бок онлайн немагчыма было сачыць за гэтым. Ну, гэта таксама не трэба выключаць, але гэта не мая справа, я ў гэта не лезу. Існуе нейкая платформа «Голас» у Беларусі зараз. Там просяць зарэгістравацца, я не рэгістравалась насправді. Вось, і там далей, як кажуць, праходзіць па рэкамендацыях, рабіць нейкія рэчы. Карацей кажучы, нешта яны там нарабілі, нешта яны там зрабілі, я не ведаю, таму, хаця заради інтарэса можна палазіць і паглядзець, што яны там увогуле нам прапануюць зрабіць з гэтымі голасамі і іншымі нейкімі платформамі. Ідэя не дрэнная, я не кажу, я не крытыкую ее, але ў той жа час, ну,
калі мне сказалі, што трэба адзець вось гэтую белую ленту, ну прабачце, гэта ўсё роўно, што карові бірку на вуха павесіць. Таму я адмовілася ад гэтай ідэі і ну, я хожу з сваімі стужкамі, мяне ідэнтыфікаваць вельмі лёгка, таму ў гэтым сэнсе я мяркую, што ну, няма патрэбы гэта рабіць. Вось, так што вось такі у нас, прабачце, тут мяне зараз пераедзе, напэўна. А што, я ж далёка стаяла. Трамвай В чым справа? переедет. Ну, все добре. Аннушка разлила масло. Аннушка разлила. Я думаю, що я чуть не трапила під трамвай. Хелен, у мене завтра шикування, телефонуй. Коли буде Андрей Рогов. Ну, я не ведаю. Я не ведаю. Я не можу відповісти на таке складане питання, але в той же час вельми хочеться побачити свою країну вольною, спокійною і я впевнена, що навіть ті, хто зараз нам робить нейкі дрэнныя рэчы, яны дзесьці ў сэрцы адчуваюць, што робяць нейкую дрэнную рэч. І другое. Я вельмі б хацела звярнуцца да сваіх сяброў, хто можа альбо мае магчымасць лічыць нашы галасы. Вельмі важліва разумець, што фальсіфікацыі гэта, сябры, крымінальная справа. Калі вас за гэта возьмуць за дупу, потым не крычыце, што вас заставілі, вам не давалі спаць, вам не давалі есці. Гэта нас за кратай трымаюць. Каб мы не маглі вам данесці, што гэта крымінальная справа. Вы на волі. Калі запужваюць, трымайце гэта ўсё ў актыве. Не, пра гэта зараз крычаць гучна не трэба. Але запішыце, тому што зменьваюцца часы. Гарантый, што не дойдзе да крымінальных спраў, няма, ніхто не дасць. І ў тым ліку тым, хто фальсіфікуе. Учора я на плошчы была, і я пагаджаюсь з гэтай думкай, яна вельмі мне спадабалася, што трэба зараз данесці да тых, хто займаўся падлікамі галасоў увесь гэты час, что вы будете под амністыяй, калі вы, то бок крымінальныя справы не будуць адчыняцца за папярэднія гады. Але ў гэтым годзе ўсё працуе па-іншаму. За гэты год будзеце адпавядаць. То бок, калі вы лічыце не як трэба, а як правільна, як павінна быць, сапраўдна, да вас няма пытанняў. Але калі вы і зараз, і ў папярэднія гады знішчвалі маю краіну, я мяркую, што за гэта трэба будзе адпавядаць. Таму ў гэтым сэнсе я пагаджаюся з меркаваннем, што трэба забяспечыць людзям, якія зараз. Таму што насправді зараз галасы будуць лічыць тыя ж самыя людзі, амаль усе. Там супадзенне, калі я не памыляюся, 98%. То бок, разумееце, да? Папярэднія галасаванні, якія былі, і зараз тое, што людзей прызначылі, павысілі па крытэрыях, нехта быў дагэтуль проста сцежыў, сачыў, а нехта зараз уже поўнасцю адпавядае, ён прадстаўнік. То бок, я б хацела да вас звярнуцца, калі вы баіцеся, вам жа ж неяк перадаюць інфармацыю, што трэба зрабіць нешта такое, што супярэчыць вашай рэлігіі, умоўна кажучы. То бок, вы разумееце, што вы павінны будзеце зрабіць нейкі злачин. Зафіксуйце гэта. Магчымасці ёсць. Зараз у кожнага ёсць тэлефоны. Слухайце, зліваюць такую інфармацыю прыватную, што, мне здаецца, тэлефонны званок запісаць, альбо ў тэлеграм-паведамленні зафіксаваць, альбо ў іншай суполкі. Няма праблем ніякіх. Проста зберажыце для сябе. Мабыць, гэтае паведамленне адзінае. Вас выпраўдае. Вось і ўсё. Выпраўдаю ў якім сэнсе, што вы рабілі ўсё правільна. То бок вам там, мабыць, прыходзілі нейкія непрыемныя рэчы, але ў той жа час вы рабілі ўсё, як патрабуе таго заканадаўства. Таму думайце самі, канешне, мяркуйце самі. Я разумею, што зараз будуць магчыма ціснуць пра ўсё, што можна, праз усё, што можна ціснуць, давайце аб'ектыўна. Калі мы выходзім на плошчу, нам таксама гэта рабіць небяспечна, а мы выходзім за вас. Таму, калі ласка, падтрымайце нас у пытанні сумленных выбараў. Мы таксама іх хацім, як і вы.
ніхто не будзе вас потым заставляць гэта рабіць. Гэта скончыцца раз і назаўсёды. А не будзе хадзіць па колу 5гадоваму, што зноў і зноў вы трасецеся і чакаеце гэтых выбараў як ад, і потым прыкідаецеся мокрыя. Таму, калі ласка. І я буду звяртацца, і іншыя людзі будуць звяртацца. Сёння аб гэтым казала Света Ціханаўская. Не бойцеся, таму што праўда за вамі, як і за намі. Таму ў гэтым сэнсе нашыя настаўнікі, кіраўнікі устаноў, думайце, калі пабачыце гэты стрым, я разумею, што верагоднасць гэтага 0,00, але ў той жа час па сарафаннаму радыё гэта можна інфармацыю перадаць. Гэта фальсіфікацыя на выбарах, гэта крымінальная справа. І ўсе тых, хто патрабуюць фальсіфікаваць, таксама чакае крымінальная справа. Так, усё, да, будзем прыпыняцца, таму што мы падыходзім да месца, дзе мне ўжо не трэба свяціцца. Я вас люблю. Зараз трошки пагляджу, пачытаю, што вы напісалі. Не, гэта не Кастусь. Гэта моя ахароніца, якая ходзіць са мной і ўдзень, і ўначы. Олексій, вже б мог написати, що я твоя сестра двоюрідна. Ладно тобі. Хай живі Білорусь, живі вічно. Щиро дякую. Докладно. До речі, сябри, хто не бачив, я поясню зараз. Я не буду спойлерити, але розповідаю одну цікаву історію. Мені трапило одне повідомлення, увага, де співають погоню. І я нарила свого часу під час акції у підтримку Світи Тихановської, ми з Хуракасом заспівали український гімн. Я йому сказала, що я народилася в Україні, і він заспівав, я його підчепила, і, коротше кажучи, у мене на каналі є, сьогодні співали український гімн. Ну, сьогодні на моєму каналі, а до гэтага ми співали його, а ось тут, на Комаровці, як ви розуміли. Зараз вам покажу. Я от вам, мабуть, і тумбу ту покажу, на якій ми сиділи з Куракасом. Зараз. Ось, бачите, я стою, ось там большая афіша, а каля афіши, ну, Дрена бачить, напевно. Там, коротше кажучи, там тумба. Тобто ви розумієте, де я співала український гімн? Сябри, це подобайка. Я вас люблю, щиро. Щиро вам дякую, що ви у мене є. Одеса, Тернопіль вітає, так. А Мінськ вітає і Одесу, і Тернопіль, а мій любить Тернопіль. Телохранитель. Мама, я відаю, що ти наступний раз напишеш, не треба. Мама, не треба. Мама, не треба, кричить тобі Кирил. Все, щиро дякую, сябри, трошки посміялися. Добрий сьогодні вечір. Такий пам'ятний для мене, напевно, тому що він вельми спокійний, з сябрами побач. Бачите, строми не отримується робити, але у той же час я спробую виходити з вами у ефір, час бачиться. Ты уже болтай, дойдем до монетки. Болтай до монетки? Ну, каже, болтай до монетки. Вже добре, пойдемо, болтай до монетки. До монетки болтати я буду ще хвилин 10, напевно. Але я вже з вами привіталася і поспіла сказати до побачення, тому щиро вам дякую, що ви мені є. Глядіть, гімн обов'язково, я вельми старалася. І сьогодні танчила для вас. Бачите, роблю все можливе, щоб зберегти цю Україну. Все, я вас люблю, ціную. І у хуткім часі вельми сподіваюся, що зустрінемося, тому що коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, я змогу виїжджати. Тому що нічого, на корову залізти? Ні, тут нельзя, тут 50 базових штрафів дадуть за те, що я на корову залізу. На коня можна. На коня так само нельзя сідати. Не пропоную зараз нарватися на штраф черговий. Не, на коня ж можна. Нельзя на коня сидіти. Можна раз на коня? Там же працює. Ну, пойдем, ну ладно. Уночі на коня. Ну, на коня, так на коня. Корова за 100 тысяч долларов. Корову 100 тисяч доларів. Нельзя туди сидіти, да? Ні, разве можна? Мені здається, нельзя Не, сідати. можно. Ну, гляди, я у стримі. Коли нехто мені штраф вийшли, і тобі потім Весна гэтага коня нагада. Ага, весна за коня. Зараз, сябри, почекайте, тут темно. Напевно, треба ліхтар, да, вмикнути, мені здається, ні? Я Ти включиш, ну давай, включай. Зараз ми зробимо такі. Зараз ми зробимо. А Лена на коні буде. Тримай тоді вже телефон, я ж
могу залезть на коня без телефона. С телефоном. Ты хочешь ліхтарик? Ну давай ліхтарик. Чекай, мені ж. Так, переверни. Что? А, ну да. Сябры, тільки для вас. Ось тільки для вас. Я не повинна подумати, ні, я сьогодні нічого не пила, не палила, не приймала ніякі там таблетки. У мене просто добрий настрой, і я хочу трошки сьогодні відпочити. Тому зараз ліземо на коня. О, что еще не закину так на вывесок? Вон же есть крем. Ты что? Где? Ну погляди, Вот. где. Я ж не, я, конечно, гибкая, але не настолько ж. Ты что? Ой. Боже, мне Амаль 37 год. И он меня на коня загнал. Все. Ой, комаровочка моя любимая, комаровочка. Сколько с тобой у меня память? Скажи. Так? И тут стояла, и там стояла. И с микрофоном там стояла повсюду. Все, я на коне. Ты разумеешь, что я сегодня на коне? Так? Все, а Лена на коне. Добре. Тут, Добре, що не білий. тут такі, це українською горобець, Угу. а це кінь. Або, ну я не знаю, там треба подивитися. Це я знаю. Якщо що. Можна на кабілу. Ти думаєш, це така була? Так. Ти, ну я не буду. Ні, я злізу сама. І я просто хотіла спитати, ти міркуєш, що мені треба поглядіти? Конь готові. Альбо кобила? Ну. Що це конь? Ну, неинтересно. Лёша, Кобила? кобыла? Где там кобыла? Нормально, 30%. Все, коротше кажучи, я вам сьогодні показала і коня, і кобилу, так кобила коні не видно, хто. Треба поглядіти, до речі, хто там насправді. Ну, пожартували сьогодні. Ну, добрий настрой, відпочиваємо. Тому що, коли мене затримали, я сиділа 3 години і читала книжку. Мені дозволили. Ну, як дозволили? Я не питала, звісно, чи можна мені читати книжку цікаву. Дена Брауна читала. Тому я провела добрий час. Ой, тому все чудовно. А зараз просто гуляємо по Мінську, відпочиваємо. Тому що завтра знову ж такий тяжкий день і треба бути у формі. Пригожий і готовий до любих подій. Бояться мені нема чого, я у себе на родимі. Ось. Тому так. Хрен треба під хвіст. Ти не туди глядів, треба під хвост глядіти, пишіть. Так. Я казав Микола на віки. Так, знову мені будуть писати, Алена, що за історичний сміх, тому давайте вже Ден Браун контент. Ну, нечто таке, да. Нова, ні, книга вийшла ще у тому році, вона в мене була 3, але я нечто, ну, почитати, але я, коли збирала собі ось цю тривожну торбу, я подумала, ну, першу книжку я читаю, другу читаю, а третю, вона в мене упакована була ще у целофан, тому я думаю, ну, не запицькається, коли дощ буде. І, ну, коротше кажучи, я взяла нову книжку, і ось вона мені. Додому прийдеш, моя книга. Ну, гляді стрим, я ж, ну, в короткому часі повернуся. Так, все, добре. Ну, ні, ну на Комаровці тут, ну, світло насправді. Я не можу сказати, що темно, не йдемо темними дорожками, просто, мабуть, камера тут працює. Все, да, і так, я вас повеселила сьогодні, потанчила, і навіть поспівала там, глядите. Вообще, ну, все, не буду. Да, і на коні навіть сьогодні побула. Тому я сьогодні програму максимум зробила, сябри. Я вас щиро люблю. До зустрічі. Зараз макулатуру збираємо, пойдемо зробимо. Гэта жывыя донаты. Я пойду. Жыве Беларусь, слава Украине.